О, курочка, салатик, кашка. Вії Миколаївні, 85 років, квартира пенсіонерки у Херсоні в мікрорайоні Острижки підтопило внаслідок теракту на Каховський ГЕС. Коли вода підступила до порогу будинку, пані Вія погодилася евакуюватися та шукала прихистку чужих людей. Каже, всі речі залишила вдома і з собою взяла найнеобхідніше. В 9 часов приїхали лодкою, прямо заїхали в під'їзд. І там дві ступеньки, в під'їзді вже було води. У нас там 6 ступенек. Получається, ступеньки і прямо в лодку. Резинова лодка, ну все. От в тапочках приїхала, і от ціле літо в тапочках, в шльопках хожу. Хожу в шльопках. Ну там 2-3 одежки взяла, да і все. Документи. Вон сумка, сумка документів, сумка лікарства. І все. Волонтери допомогли жінці знайти тимчасове житло. Поселили у студентському гуртожитку, забезпечують їжею та усім необхідним. Але жінка рветься додому. Все у нас є, що нормально. Кушать нам дають, і кушать дають, і конфети, і печенье, і вафельки, і все дають. Ну, помідорчики от ми покупаємо, ну, а так ну, там салати. Так що все нормально, постільне-то є. Ну, це ми, звісно, оставляємо, це нам не треба. А ви плануєте вертатись? Ну а как же, конечно. Коли? Как свет будет. Но свет не обещают еще. Гуртожиток став порятунком і для Дениса, будинок якого теж опинився у зоні підтоплення. Каже, коли евакуювався, дуже хвилювався, що жити буде ніде і не буде за що. Але дах над головою допомогли знайти волонтери. Хоч за фахом Денис юрист, але нині заробляє на життя фізичним трудом. Взяв кота, швидко обувся в тапки, взяв паспорт і... Выехал. Выехал сюда, сюда меня эвакуировали, сказали, что здесь можно и расположиться. Меня тут встретили, разместили, поэтому ну, все хорошо, в принципе, тут я очень доволен. За комфортом мешканців громадські організації допомагають адаптувати студентський гуртожиток для тривалого проживання родинами. Почали ми цей проєкт з того, що встановили сантехніку ну, на деяких поверхах, а це один із них, да, там рукомийники, закупили три пральні великі машини, плюс одна сушка, праски, сушилки, і вони зараз вже знаходяться на поверхах. Люди вже користуються їми. Пральні машинки були куплені на це було на гроші, які збирали весь світ на допомогу Херсону після підтоплення. Для пральних машин волонтери облаштовують спеціальну кімнату. Для цього треба повністю замінити електропроводку. Паралельно замінюють вікна. Тут буде прання, тут будуть пральні машинки, тут будуть сушки безпосередньо, тобто ця кімната. Наступні кімнати вже безпосередньо будуть відведені під інші. Це під прасування, і наступна кімната буде зроблена вже безпосередньо під сушку, тобто ручну. Нинішні мешканці гуртожитку сподіваються, що тут не затримаються надовго. А волонтери кажуть, все, що робили для вимушених переселенців, після їх повернення додому залишиться студентам. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. Ти можеш